задолбалась, я вся грязная. А що ти тут стоїш? Грустиш, що Тимура свого отшила, да? Да, отшила. Правильно, правильно, на що воно надо? Ще рано вам, женихи. А що значить вам? Вам, ну і їй, і тобі. Ну, а чого рано? Точно, що рано. Ну, потому що малі ще, скільки ще, 18 років, господи, які женихи. Ще не самостоятельні, ще їсти навіть собі не можуть. Розогріть. Вообще-то я могу все сделать, что мне надо, и приготовить. И жених у меня уже есть. А что, если я ничего не знаю? А что ты должна сразу знать? Да, я тебе не верю. Ну и не верь. Да? Ну так кажи мне. А приведи его до нас. Ну и приведу. Все, завтра знакомимся, завтра. Давай. Все, хорошо, завтра приведу, жди гостей. Сейчас я ему позвоню и скажу. Угу, подивимся, что там за женихи. Все, договорились, до завтра. Ма, прикинь, если правда приведе. Ну, знаешь, познакомимся, подивимся хоть, с кем она общается. А можно завтра в школу не приду? Какая школа завтра и так суббота? Вот это прикол, если она кого-то притащит, мама ее убьет. Так, я ж не думаю, что они будут прям такие голодные. Все просто чаечком поймут, и все. Чего ты сахарной пудрой не посыпала, гля? Ого, бабушка, что ты такие губы красные? А, так, ты еще не бачила, что я в молодости вытворяла. А что? Я Бандері приват танцювала. Що танцювала? Все, не спрашивай нічого. О, прийшли, йдемте встречать. Іди. Бабушка, я думаю, що він буде блондин, а ти як думаєш? Ні, ні, я думаю, буде чорний. А давай поспорим. Давай. На сотку. Давай. Давай. Здрасте. Здрасте. Боже, це що, вже свати приїхали, чи що? Мама, що ти мелишся, Артем? Ну, проходьте, проходьте, не мерзніть. Да, Ляна, іди сюди. Що? Хто це такий? Артема привела, як ти й просила. Доказую тобі. Зараз ти мене... О, вже йдуть. Що, очкуєш вже? Це ти давай очкуй. Давай, бабки готов. Привіт. Блін! Здрасте. Так, проходь, просто мы будем в этой комнате сидеть, потому что у нас ремонт сейчас в доме. Да нормально, хата. Я ее бабушка, а это сестра. Привет. Ой, ну присаживайтесь, я брюх спекла, сейчас я чай, кофе. Вот там, сюда я сяду напротив, чтобы раздивиться. Это я пока залезу. Посадили еще меня сюда. Так а что, можешь что-то предложить? А, ой, да. Вам чай чи тобі чай чи кофе? Три в одному. Три в одному? У нас немає три в одному, ми таке не п'ємо. Кофемашинка у нас, ми п'ємо зерновий кофе, натуральний. Експресо. Даже я знаю, що експресо, а не експресо. Експресо, хорошо, да, щас зроблю. А сахар вам лежить? Так, три сахара, пожалуйста. Да, щас принесу, конечно. Я нічого не буду. Ой, мені, мабуть... Ромашкового чаю зроби і туди 15 карвалола клапни. Мала, пошли мені поможеш. А, іду, хорошо. Пожалуйста, ваш кофе. Ага, благодарочка. А що, без слівок, да? Надо вам подогнати слівки. Давайте я вам брюх положу, що сьогодні тільки спекли. Ні, спасибо. Я шаурми тільки поїв. Шаурми? Ну, ладно. О, це по-нашому шаурму, надо було і мені привезти. А з курицей курячу? Да, с курицей и двойные грибы и сыр двойный. Хорошо. Ты тоже шаурму ела, тоже мне пирог не будешь? Мам, я тоже не хочу, потому что я тоже ела шаурму. Очень-очень вкусно. Меня Артем угощал. И ты ела? Предатели, не могли мне привезти шаурму, блин. А ты при чем? Десь я тебя бачила и не могу понять, где. Не могу вспомнить. Ну и... как давно вы уже знакомы? Судя по ньому, вже год 300. А, де та полгода назад, так? Да? Ну так, да, десь так, полгодіка. Я якраз тоді їхав її подвіз домой, після дискотеки. Десь так. І які у вас, ну, я як мама ж должна спросити, які у вас там отношения, які плани на будущее? А ну що ти будеш? Ну які плани? Ну як усі, діти? О, а я вже знаю, откуда беруться діти. Короче, надо, щоб мужик... Так, що тобі казала не ляпать язиком своїм таке? Ну да, ну малих забеться ще пару-тройку. Нормально, житуха буде, работать будем, шо? Я буду всем обеспечить, вона буде сидіти нянчиться. А, да? Ого. Ну це ще ми подумаємо, звісно, всі вместе над цим процесом.
Да-да, це ще ми будемо про це балакати і думати. Мам, ніхто нічого думати не буде, я взагалі нікого звісно ставити буду. Прийду, скажу, що в мене 9 місяць, скоро рожай, дайте гроші, все. А, ну і чим ви займаєтесь? Та можна не ти, раді Бога. Ти займаєшся. А ти чим займаєшся? Я чим займаюся? Так у мами ж два салони красоти, ти забув, я тобі розказувала. Так що нам буде? За що жити? Да, мам? Мама, у нас взагалі круто. Ну да, два салони красоти. А, точняк. Ну, а у вас що? Я таксую. Ну, я ж малих хуй подкинув, так і познайомились. А, понятно, понятно. Подкинеш мене завтра в школу? А бабки єсть, щоб я тебе подвозив завтра? Так класно їздить, вообще ми по трасі розганяємося, 250 тапок, бам! Ти що, блін, такий адреналін зразу? Особенно, знаєш, це коли на копейки газанеш, так... Ой, блін, такий кайф, вона ж так кричить громко. Ну да, тачку дали, малих возиш собі в школу нормально. Яких малих? Ну, мої малі, у мене троє. Троє дітей? У нього малі є. Да, такі класні, і жена, в принципі, теж хороша. Боже, як інтересно. Це тебе вже буде троє дітей, да? Прийомних. Чи сразу прийомних? Приймемо їх як родних, якраз у нас ремонт в домі. Запустимо сюди. Да? Мені тепер буде з ким гуляти. А це не ти на базарі на Дніпровському таблетки толкав? Бабушка, ти все одно не вспомниш. Шаурмешна у мене на центральному ринку. Шаурмешна! О, как. Бач, два бізнеси сразу, да? Да, кстати, це ж ця шаурма, що ми їли, це ж його шаурмешна, прикинь. А можна в школу завтра буде тебе взяти безплатно? А як ви відноситесь до такої різниці в возрасті? Прекрасно відношусь, молоде м'ясо. Як я должен до нього відноситься? Ну, якраз нормальний возраст, мам, ну чого ти, блін, не це? Як здрасте, будемо з папою дружити, папа любить на рибалку ходити, буде з ним вместе ходити якраз. Да, я карася позавчора поймав. Будем їсти шаурму його, тобто мені навіть готувати нічого не треба, ти розумієш? У нас є постійно на завтрак, на обід, на ужин шаурма. А ти був на турнірі по покеру в п'ятницю? А, бабушка, ми ж ти його бачила вчора на ринку, його пов'язали, мусора. Мама, мам, мам, можна мені пирог? Це не ти закладкою все ходиш, риєш по дворам. Ба, ну все. А де тут у вас отлить можна? Що-що? Мам, отлить – це постель. А, пошли, я тебе покажу до туалету. Пошли, мала. Да-да, піди покажи. Ну що, отлив? Та ну ясен-красен, попав в яблочко. Мам, забула сказати, ми хочемо вместе жити у нас вдома. Ну ти ж знаєш, у нас сейчас ремонт в хаті йде. Потом папа с рейса вернется, він надо сейчас папа говорить. Ну и шо? Ну мы посыпаем вместе все в одной комнате, что-то сложно, пока папа в рейсе. Как раз поможет сделать этот ремонт. Да нам один уголочек, мы там будем кучковаться с ней, то и все вдвоем, да, Вала? Ага, я не буду съезжать в твоей комнате, там телек висит. Хай живе в моей. А мы сделаем ремонт быстрее в твоей комнате и будем жить в ней, и все. И дети там наши будут жить, и правнуки, господи. Да не, реально, я помогу, я раньше работал маляром. Спасибо за кофе, конечно, без сливок. Я этот, буду ехать уже, потому что мне сейчас шаурмешну закрывать. Уже будет и ты, наконец-то. Не забудь завтра за мной заехать в школу, мне надо в 7:45 выехать. Все, погнали, мало. Толкнешь? Да, пошли, я тебя проведу, потому что мне сейчас надо сейчас копейку толкать, она сходу с первого раза не заводится. Пошли. Иди, вы же знаете, до выход уже. Все, всем спасибо, пока, бабушка. Пока, думаю, побачимся. Пока, зятек. И шаурму возьми, чтобы она была горячая, двойную, царскую, с грибами. Пожалуйста, и сейчас туда без горчицы побольше соуса. Так, все, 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 спасибо, я завтра тебе отдам все деньги, как и обещала, еще за шаурму зайду. Все, договорилась. Хорошо, спасибо, все, давай, пока. Так, а ну иди сюда, сядь. Чего? Сядь быстро. Ладно. О, сейчас что-то будет. Ну, сила. Что это было? Артемий. Ты что, совсем чушь крыша двинулась? Чого? Куда приперла мені цього бомжа многодетного? Та чого бомж? У нього є дом, він там з жіною живе, все нормально. Я щас буду дзвонити папі. Якщо папа на зв'язі, я щас йому все розкажу, і ти будеш розговорювати по цьому поводу з ним. Да, хорошо. Він приїде, він його за яйця повішає, ти поняла мене? А тебе застави стоїть і хлопать. Та-да, то такий, що ще й вбить може. Так, де мій телефон? Та ладно, все. Я пошутила. Що ти пошутила? Ну, це все був гон, він... це не мій жених, це просто Армен, шаурмешник, знайомий. Артур!
Артур, Глек! Та, блин, твою мать, все в голові прокрути, а то, що балончиками пише на стінках сайт наркота. Я не знаю таких подробностей. Я йому ще всі ж до будинку бачила, я йому балончик привозила і... приснилось таке. Вещий сон приснився. Гля. Хто? Ну він шаурму крутить на центральному ринку, це не його точка, він там просто работає. Такого хіра він в хаті ділав, я не можу понять, що ти мелиш. Ну мій знакомий, я його просто попросила, щоб він зіграв таку дебільну роль і от це от все мало, для того, щоб ти подумала, що це він мій, короче, пацан. Ти що, взагалі больна в хату привела? Оце, якщо він свою шайку завтра приведе сюди, ти бачила, скільки у нас тут всього красти? Та яку шайку, що ти мелиш? Нормальний він мужик. От це пранк! Чи ти мені раніше не сказала? Я би камеру десь тут поліжала. А чого ж це він тобі допомагає вдруг? Ну, тому що я йому заплатила. Гроші, які я тобі дала, да? Ну, а які деньги я ще можу йому дати? У малої скопілки достань чи що? Ну, я рішила просто прогнати, пошутити. Мам, тому що ти вчора розказувала, що я не самостоятельна, то і все. От я тобі привела, просто прогнала, тому що нема мене ніякого жениха. Блін, ну на ютубі це відео б залетіло, і зразу була б золота кнопка. Так, я буду з тобою завтра розговарювати, в мене зараз голова трісне, іди, пожалуйста, до себе в комнату, поки я тебе не прибила. Хорошо. Пока, лишара. Мало, це мене тебе взула, так? Да?